Вітаю вас, мої дорогенькі. Відверта розмова із ним. Проговори зараз його ім'я, а я буду дивитись. Влаштовуємося дуже зручно, уважненько слухаємо, і підсвідомість врахує всі нюанси. Все зробить так, щоб чітко ти знала те, що тобі потрібно. Дозволь мені зараз для тебе сказати те, що хоче почути твоя підсвідомість. Так. Можеш сказати його ім'я зараз. Скажи його ім'я. Тепер своє. Поїхали. Відверта розмова з ним. Взагалі, про що він би хотів з тобою поговорити? Давай подивимося. Відверто. Те, що тобі дійсно хотілося б дізнатися. Так, розмова піде зараз про те, що в стосунках дійсно потрібно робити якісь кроки. Про досвід в цих стосунках, ти бачиш, так? Тобто ще немає тієї зброї в руках, так, для того, щоб ці стосунки будувати, а певний досвід можна вже винести. Тобто він має вже якусь картинку про тебе. Він знає, чого ти хочеш, можливо, тобто зрозумів. Або якщо ви там, наприклад, давно зустрічаєтесь, так, то він вже це давно знає. І говорить про те, що про досвід. Хочу поговорити про досвід. Що ти хочеш сказати? Відверто. Ну тут чоловік вже відверто тобі говорить про те, що дійсно в нього дуже сильне бажання з тобою вступити в інтимну близькість і цей досвід отримати з тобою, як то кажуть. Ну, досить відверто, добре. Давай тепер спитаємо його відверто про його почуття до тебе, про його думки про тебе. Спитаємо, які енергії ним володіють, коли він з тобою, коли він думає про тебе, що з ним відбувається, як він тебе сприймає взагалі, що з ним відбувається. Ого, ну тут ним зразу володіє диявол, коли він думає про тебе, коли він поруч з тобою, йому просто не стриматися, тому що диявол шепоче на вушко, на всі вуха йому шепоче, що ти попав, ти вляпався. Так що давай, роби щось. Диявол ним керує, коли він думає про тебе. А що саме? Що саме диявол йому шепоче? Ну, це знаєш, що шепоче, що він дійсно міцно вліз в це, міцно сидить вже, в його почуттях сидиш ти, в його серці. Він щось намагається якісь зробити такі кроки, як маніпулювати тобою, але я так бачу, що не дуже виходить. І він взяв такий елемент очікування. Ну, він досить відверто тобі говорить, що так, я взяла трішки почекати, що буде, подивитися, набратися сил, набратися ресурсів, і ці ресурси на тобі відточити. Тобто він хоче отримати з тобою цей інтимний досвід. Все. Це відверто він тобі заявляє. Так що, якщо ти не знала, це перше те, що йому цікаво. Йому не цікаво твоє серце, йому не цікаво. Ні, ну можливо цікаво, тому що коли серце твоє буде зайняте ним, і він всьому якраз зацікавлений, то тоді легше з тобою якраз провернути оцю ідилію його життя. Тому перше, про що говорить чоловік, це реальна ситуація з інтимною близькістю. Не про те, що я її кохаю, хочу бути з нею, хочу для неї все зробити. Ні. Хоча оця десяточка, вона дуже класна. Вона говорить взагалі про міцну таку позицію і така щирість навіть, але більша закритість. Тут, ти знаєш, такий прям смак іде від цього розкладу. Відчути цей смак. Поговоримо про почуття.
Дійсно, почуття є якісь? Чи є якісь почуття? Скажи відверто, чи є якісь почуття? Ну, тут він каже, що ще не оприділився в почуттях, не визначився, майже не визначився зовсім. Тобто він поки що приглядається, хоче отримати цей досвід. Почуття. Якась дивна така ситуація, дійсно, як між одним світом і іншим світом зараз знаходиться для того, щоб тебе зрозуміти, йому чогось не вистачає. Можливо, він не дуже і намагається це зрозуміти, тому що для нього найважливіше зараз це отримати те, що він хоче. Чи готовий він вкладатися? Він готовий отримати все. Ось десяточка, вона націлена на те, щоб отримати все від тебе. А чи готовий вкладатися в ці стосунки? Давай подивимося, відверто скажи. Ти будеш вкладатися в ці стосунки? А що це таке? Я так скажу, дівчата. Це не просто йому важко. Він вже в подібних стосунках дуже багато разів був. Або на ньому ще вісить декілька таких дівчат, які з ним можуть зустрічатися, або щось від нього там вимагати. Дуже багато, каже, дуже складно. Або тут можлива ситуація, якщо він у вас не такий вже з дівчатами, дуже багато їх, трішки менше, типу одна, то тут можуть говорити, що в нього дуже великий простір для його впливу, і йому потрібно всюди встигнути. Тобто дуже багато справ понавішували на нього, і він не знає, як з цим, як взагалі все владнати в житті. Він зараз, бачиш, як йому сказали, чи хочеш вкладатися, він відвернувся навіть. Так складно йому вирішувати це. Ну, взагалі, от вкладатися будеш. Якщо це складно, то ти ж можеш це взяти на себе. Чи будеш вкладатися? Карта сили. Тут залежить все від того, дійсно, як ця взаємодія буде проходити між вами. І я тут бачу такий рівнозначний обмін. Я бачу, що так, він буде вкладатися у стосунки, якщо тут є рівнозначний обмін енергій. Ти йому, він тобі. Що від тебе він хоче, крім сексу? Це говорить з ним не... Зараз говорить не його розум, а підсвідомість. Тут просто підказка для тебе, якщо в нього знесе дах від тебе, звичайно, він буде робити для тебе все. Не на один раз, а якось так зовсім. Тобто, поки що він бачив в житті тільки тих дівчат, які ходять за ним, так? Після того, як він кине. Можливо, так. Ну, або якось по-іншому. Хоча говорить, є маніпуляції, говорить зовсім інше. Якщо це буде зовсім навпаки, тут саме така ситуація, коли чоловік розуміє, що він по самі вуха закоханий, тут є рівнозначний обмін і йде вкладання у стосунки. Що значить вкладатися у стосунки? Я думаю, кожна з нас бере своє. Чи неправда? Для когось потрібні подарунки, для когось потрібно взагалі щось більше, час чоловічий і так далі. Увага. Так. Що ти думаєш взагалі про цю жінку, яка зараз дивиться на тебе, тобі в очі, і бачить тебе просто наскрізь? Ти прозорий зараз для неї. Говори. Що ти про неї думаєш? Що за думки в тебе? Це щось нове. Краса неземна. Реально каже про те, що краса неземна. Якщо ви сумніваєтеся, він говорить і про красу внутрішню, і про красу зовнішню. В тебе якась така міцна позиція в житті, і він це відчуває. Це його новий якийсь досвід. Просто реально новий досвід. Він поруч з тобою відчуває міцність якусь. І від тебе навіть іде така сила духу і міцності.
відчуває поруч з тобою себе чоловіком. Чоловіком, який сильний такий, дійсно сильний. Що ти про неї думаєш? Серйозні аркани виходять такі. Він високо цінить тебе, або високо оцінив, якщо тут якась новий якийсь знайомий. І він бачить тебе для серйозних стосунків. Тобто і для серйозних стосунків, і десь якось дізнався, напевно, коли дивився тобі в очі, що ти реально насолода для життя. Його затягує, буквально затягує. Тут ти можеш сіпати його за ниточки. Давай скажи нам, чоловіче, що ти будеш робити, твої дії. На що ти здатен взагалі? Що ти будеш робити в її бік? Поки нічого. Поки нічого. Ну, не знаю, чому я кажу поки, напевно, щось відчуваю, значить, не зараз. Вісімка про що говорить? Нічого не буде робити. Зараз він в депресії, зараз в нього такий стан, коли він як заручник чогось. Але бачиш, тут двійка йде, така прекрасна двійка. Він бачить тебе і себе парою. Говорить про те, що хотів би зустрічі. Зараз в бік тебе робити нічого не хоче. Що це ти хочеш сказати? Просить Бога про щось, бачиш? Він розуміє, що ви тут ви або розійшлися якось, або просто відвернулися один від одного. Так, щось з стосунками таке трапилося. Але дивіться, якщо ця карта виходить, вона мені вже говорить про те, що не дарма ви відвернулися один від одного. Приходять глобальні зміни, що в одного в голові, і, напевно, у вас теж. Але доля якось так зробить. Про що ти хочеш сказати? Дивіться, тут така ситуація, що чоловік реально, яким би він не був у ваших очах, як би ви його не бачили, там поганий ловелас, чи навпаки дуже добрий і симпатичний, він готовий працювати над стосунками, якщо ти його доля. Він чогось просить у Бога, щоб ти, саме, можливо, така жінка, як ти, була в нього, але ще не визначив, що чи то ти та сама. Тут зрозуміло для тебе? Йому цікаве це майбутнє, цікаве. Якщо тобі цікава його думка, він тут просто відкрив свою душу. Поки що він не знає, якщо ти його пара, то він буде діяти. Зараз просить Бога дізнатися. А як ти будеш знати, якщо ти не дієш? Чи то вона твоя, чи ні? Як ти будеш знати? Що вона повинна робити, щоб знати це? Ну, взагалі нічого ти не повинна робити. Ні, нічого не повинна ти робити. Він навіть душею розуміє, що якщо ти зробиш крок, він зрозуміє, що ти здалася. Угу. Він не вірить, що такі жінки існують, яку він хоче бачити. Ти це чи не ти? Зараз будемо дивитись. Іде тут певна така очікувана перевірка. Так, дівчата, тут цікава така інформація йде про те, що реально, якщо ти не будеш діяти, він почекає і буде діяти перший. Не від того, що його зірвало, хоча тут трішки цього буде. Тут про те, що саме в нього такий план. Це реальний план, такий дій у чоловіка. Подивитись, чи ти та сама. Ну, не знаю, як він так визначає. Відверто, що би ти їй ще хотів сказати? Говори. Що би ти хотів їй сказати ще? Про що? Зараз. Ти його змінюєш реально. Ти змінила його думку про жінку взагалі, як таку. Ти
Тут так цікаво, взагалі така відверта реальна розмова. Він розуміє, що доля йому підіслала якийсь експеримент, не знаю, чи долю, чи ну тут саме чомусь експеримент, тому що йому ще багато чого потрібно дізнати. І він хоче з тобою поговорити саме про ситуацію, коли чи ви підходите один до одного. Тут іще тема така, що реально як його покарання йде якесь. І зараз в нього йде процес утримання. Тобто в нього якесь прям покарання. Він нічого не хоче, він утримується від чогось для того, щоб діяти потім. І діяти в твій бік. Щоб влучити і не помилитись, щоб ціль була досягнута. Про це він каже. Тобто, якщо раніше він з жінками, наприклад, спілкувався, отримував своє, так, то зараз, не отримавши того, чого він отримує, як отримав по заслугам, як кажуть. Чекає певного знаку, щоб діяти. І дивись обережно, тому що якщо тут схибити, тут реально чоловік не подивиться, що ну, не подивиться ні на що. Тобто, якщо він зрозуміє, що перед ним жінка, наприклад, не є стабільною і реально такою, яку він не хоче бачити, тут просто 3 мечів, 10 мечів. Розумієш, я можу показати тобі тут просто кінець. Добре, бачиш, такий переможець по життю. Ну, давайте подивимося, як тобі вести. Я ж не просто так дістала ці карти. Так, порада тобі. Якщо ідеш, то йди. Знаєте, є така фраза. Уходя, уходи. Не потрібно цих зайвих рухів, просто якщо йдеш, іди, навіть не повертайся назад. Тут у нього тоді вмикається такий інстинкт, це моє, я її не віддам. Є в тебе тоді якась там певна загадка. Угу. Шматочок серця відриваєш, начебто. Ну все, тут тобі все, тут 3 жіночі карти вийшли, 3. Я би сказала навіть більше, тут на всіх картах жінки, правда ж? І 3 ще жіночі реальні фігурні карти. Плюс та жінка, яка по 2-му старшому аркану взагалі вміє дивитися в саму душу. Тобто ти попала в саме серце йому. І попадеш в саме серце, якщо вмієш, зможеш саме тримати оцей баланс. Ти сам центр свого всесвіту. І більш ніхто. Тоді він зрозуміє, що центр всесвіту не він, а ти. Ось так. Ні, він не відпустить тебе. Тут, дівчата, поки що він, напевно, якщо він не спілкується з вами, є певне відсторонення, то тут буде рух, просто витримати паузу. Ось так нам розказали. Дякую за відверту розмову. Тобі за те, що ти прослухала і була тут. Дякую також за коментарі, за те, що ти ставиш лайки під цим відео. І дякую за фінансову підтримку. Відчуваю душею кожного і кожну. Хочу, щоб Всесвіт повертав в рази більше, ніж ти вкладаєш. Так і буде. До побачення, па-па.